У роки гітлерівської окупації на території Миколаївської області діяло більше 110 підпільних груп та два партизанських загони – Казанківський і Баштанський. Про діяльність підпільної організації «Миколаївський центр», що була створена за ініціативи розвідника, героя Радянського Союзу Віктора Лягіна в 1942 році в окупованому нацистами Миколаєві, добре відомо нашим землякам-сучасникам. Втім, мало хто знає, завдяки чому і кому був нанесений основний удар по організації. Зрада. Зрада звичайних людей, які стали агентами німецьких розвідувальних і контррозвідувальних органів. Чому величезна кількість подвигів наших предків є супутницею злочинів? У телевізійному проєкті «Справа номер» – долі і біографії конкретних людей в аспекті загальної теми «Анатомія зради». Валентин Круглов, Марія Любченко, Марія Соловйова, Олександр Мухін та інші. Справи цих зрадників тривалий час зберігалися в архівах Комітету державної безпеки Радянського Союзу, Служби безпеки України під грифом «Таємно». Сторінки розсекречених справ, що стосуються надзвичайно драматичного періоду історії Другої світової війни, допоможуть дослідити причини виникнення цього ганебного явища. В військових підрозділах Вермахту окупантові служили близько 2 мільйонів радянських людей, які зі зброєю в руках воювали проти своїх співвітчизників. І це не говорячи про адміністрацію на окупованих територіях. Не завжди зрадники були скривджені сталінським політичним режимом. Не було репресованих і в родині Валентина Круглова. Принаймні, такі дані в його особовій справі не зафіксовані. Круглов Валентин Антонович народився в 1910 році в селі Петріщеве Верейського району Московської області в селянській родині. У 1915 році, після смерті батька Антона Єфимовича, переїхав до Москви разом із матір'ю Ольгою Петрівною. Закінчив 8 класів середньої школи. Із 1925 року працював слюсарем на ряді підприємств Москви. У 1928 році засуджений Московським райсудом до громадських робіт за хуліганство. У 1932 році призваний на військову службу і Сочинським райвійськкоматом направлений до Чорноморського флоту в бригаду підводних човнів. У 1936 році був демобілізований. Авантюризм героя кидає його по різних куточках Радянського Союзу. Зокрема, йому захотілося побувати на півдні країни. Там він вперше змінює своє справжнє прізвище Круглов на доволі дивне – Франгейнс. Він хотів бути призваний до Червоної армії і боявся, що його попередня судимість стане для цього на заваді. Він з'явився до дитячого будинку, представився як сирота, який не пам'ятає своїх батьків, часу та місця народження. І саме там отримав нове прізвище Франгіянс, з яким жив весь подальший час до початку війни, і нову дату народження – 1913 рік. У подальшому зраднику доведеться ще неодноразово змінювати прізвище, біографію, навіть власні родини. У Миколаєві Круглов Франгейнс вперше з'являється саме в період військової служби. Згодом тут оселяється і напередодні окупації навіть одружується з місцевою жителькою Вірою Олександрівною Лозою. Мешкає родина в Миколаєві по вулиці Мещанська, 3. У 1941 році дружина разом із сином та рідними опиняється в евакуації. Зв'язок з першою родиною втратиться.
У 1941 році Круглов знов мобілізований до флоту, до складу 3-го морського десантного полку, що брав участь в обороні Одеси. Після окупації міста нацистами в складі полку передислокований у район Сарабуз, Кримський півострів. У вересні 1941 року під Сімферополем десантний полк був оточений німцями. Круглов опинився в таборі для військовополонених під Херсоном. Встановлений факт. У таборах для військовополонених, яких було надзвичайно велика кількість по всій окупованій території Радянського Союзу, діяли німецькі органи контррозвідки СД і Абвер. Їх завдання – вербувати радянських військовополонених для співпраці. Саме в таборі під Херсоном німецький офіцер, який представляв військову контррозвідку Абвер, і завербував для співпраці Валентина Круглова, мотивуючи подальшому тим, що родичі дружини Валентина Антоновича Круглова проживали в окупованому Миколаєві. Давши підписку і заповнивши відповідні документи та анкету, в пішому порядку Круглов відправляється з Херсона до Миколаєва. Яким він був, шлях до зради? Напевно, часу для обдумування своїх вчинків було вдосталь, коли прямував пішки до Миколаєва. Щоб вижити в таборі, він дав добровільну згоду співпрацювати з нацистами. Але ж ось вона – свобода. За свободу довелося платити. Відразу ж по приїзді до Миколаєва Круглов реєструється в жандармерії, працевлаштовується за порадою вербувальників на Миколаївському сантехзаводі. І починає виконувати конспіративні завдання своїх нових кураторів. Чи можна було вчинити по-іншому? Не доносити щодня на підпільників УСД, стати на шлях боротьби з режимом або просто покинути Миколаїв? Напевно, можна. Але колишній військовополонений зробив свій вибір. При співпраці з СД Круглов у Миколаєві він знов діє під своїм справжнім прізвищем, виявляє надзвичайну активність, проникає до миколаївського підпілля. Через Олену Конову знайомиться з учасником підпільної організації Олександром Кубраком, а через того з Михайлом Комковим, керівником однієї з підпільних груп, що займалися організацією втечі радянських військовополонених з табору «Шталах 364». Із обвинувачувального акту по справі Круглова Валентина Антоновича. Круглов показав, что, будучи тайным агентом, по заданию СД, устанавливал связи с участниками подпольных патриотических групп и проводил провокационную предательскую деятельность. Признал, что внедрился в состав подпольной организации «Николаевский центр» с целью выявления его участников и наличия средств борьбы. При этом Круглов назвал 5 человек, известных ему тайных агентов СД, совместно с которыми проводил провокационную предательскую деятельность среди членов подпольной организации «Николаевский центр». Для проникнення в Миколаївське підпілля була вигадана легенда. Начебто він – Круглов, полковник радянської армії, який діє в тилу ворога і організовує диверсійну роботу. Круглову вдалося вийти на керівників підпільної організації Миколаєва, завоювати довіру складу керівної п'ятірки. Він усе більше розширює легенду про належність до Таврійського підпілля, про наявність в розпорядженні організації зброї, засобів зв'язку. До Миколаївського центру увійшло більше 30 підпільно-розвідувальних груп області. В Миколаєві це найбільш відомі групи – Лягіна, Палагнюка, Бондаренка, Защука, Комкова, Степанова – тощо. Стало зрозуміло, що потрібно все ж таки об'єднати для того, щоб більше дізнаватися те, що відбувається в Миколаївській області, щоб тримати зв'язок з Миколаївською областю і, звісно, що також інформувати подалі Москву. Підпільні групи, вони за своїм складом були дуже різні. Наприклад, не завжди в групу входила людина професіонал, професійний розвідник. Дуже часто це були просто групи людей, які працювали на різних підприємствах. Що вони могли робити? Вони саботували на виробництві, вони могли допомагати військовополоненим, могли видавати листівки.
Із протоколу допиту свідка учасника підпілля Всеволода Бондаренка від 28 липня 1945 року. 4 ноября 1942 года по доносу Круглова были арестованы разведчики подполья Александр Кобер и Виктор Хоменко. Круглов знал о Кобере и Хоменко все подробности. Он был в близких взаимоотношениях с Александром. 1 декабря 1942 года по доносу Круглова были арестованы Павел Защук и Нина Андрющенко, а позднее участник подполья Григорий Горлай, на квартире которого проходили совещания актива подпольной организации. Наприкінці вересня 1942 року Круглов був запрошений на конспіративну нараду підпільного комітету Миколаївського центру. Після арешту 14 вересня 1942 року Анатолія Палагнюка, справжнє прізвище Володимир Андрієв, необхідно було обирати новий керівний склад організації. До нього увійшли голова Защук, заступники Бондаренко та Комков, члени комітету Воробйов, Соколов. На нараді також було прийнято рішення щодо об'єднання із воєнною організацією «Таврії». Для цього разом із зрадником Кругловим до Херсона на зустріч із міфічним керівником таврійського підпілля Пеньковим направлявся Всеволод Бондаренко. Чому Миколаївський центр пішов на крок об'єднання з «Таврією»? Вийшла з ладу радіостанція підпільників, і була втрачена можливість зв'язку з центром. А за словами Круглова, потужна радіостанція була в наявності у підпільників Таврії. На зустрічі в Херсоні роль полковника радянської армії Пенькова зіграв ще один зрадник – агент Абвера Олександр Мухін. Чи то він погано впорався з поставленим нацистами завданням, чи далися в знаки інші обставини, але у Бондаренка виникли підозри. Питання про об'єднання двох підпільних організацій так вирішено і не було. На наступну зустріч через три дні Всеволод Бондаренко вже не пішов. До того ж, відразу після повернення з Херсона він отримав записку від заарештованого Палагнюка з вчасним повідомленням. Круглов і Пеньков – провокатори. Необхідно негайно покинути місто, оскільки конспіративні квартири відомі німцям. Почалися масові арешти учасників нацистському супротиву. Всього Круглов допоміг Абверу та СД викрити та заарештувати декілька десятків миколаївських підпільників, надав адреси явочних квартир. Активно співпрацюючи з окупантами, він брав участь у засідках і допитах, особисто викривав на очних ставках в СД керівників і учасників розвідувальних груп. У 1943 році, вже після перелому в ході війни і початку наступу радянських військ, Круглов тікає з Миколаєва від своїх господарів. Що це? Інстинкт самозбереження? Інтуїція? До речі, тікає вже з другою дружиною – Людмилою Бабченко-Черновою. З першою дружиною він офіційно так і не розлучився. Сховався Круглов у родичів Людмили на території Одещини. Область була на той момент під румунською окупацією. І знов нове прізвище та ім'я – Володимир Лєбідь. Саме під цим прізвищем після визволення Одеси в квітні 1944 року він з'являється до польового військомату і добровільно записується на службу в 93-ю стрілкову дивізію 3-го Українського фронту. На території Югославії був поранений, далі шпиталь, демобілізація в листопаді 1945 року і повернення до Москви. У червні 1947 року Круглов Валентин був заарештований органами Державної безпеки Московської області. Під час допитів зрадник намагався применшити ступінь своїх вчинків. Не розкривав своєї активної діяльності на користь німецької контррозвідки. Втім, на засіданні військового трибуналу Одеського військового округу заявив: «В своей преступной деятельности полностью признаюсь. А именно, в том, что предал свой народ, окровавил свою землю. За свои преступления я заслужил высшую меру наказания, о чем и прошу суд». Вироком військового трибуналу Одеського округу в 1948 році Круглов, він же Франгейнс, він же Лєбідь, був засуджений до 25 років позбавлення волі. Круглов неодноразово звертався щодо перегляду справи і зменшення строку відбування покарання. Строк зраднику не зменшили.
А чи вийшов він з місць позбавлення волі у 1972 році, чи загинув в таборах, архівна справа на це питання відповіді не дає. Марія Любченко – одна з відомих постатей на Миколаївщині в когорті колаборантів часів Другої світової війни. Що змусило її активно співпрацювати з німецькими спецслужбами, зраджувати своїх земляків? Провадження по справі Марії Семенівни було розпочато 8 травня 1945 року. У серпні цього ж року вироком воєнного трибуналу військ НКВС у Миколаївській області вона була засуджена до вищої міри покарання. Закон поставив крапку в цій історії у лічені місяці після перемоги. Втім, сама справа тривалий час зберігалася в архівах органів державної безпеки під грифом «таємно». Судячи з анкети громадянина СРСР, який повернувся до Радянського Союзу через радянсько-польський кордон, з автобіографічних показань Марії Любченко, в дівочості Лямцева здобула належну освіту, мала чималий послужний список. Досьє. Любченко Марія Семенівна. Народилася 12 лютого 1889 року в місті Бєлгород Курської області в родині торговця. Батько мав власний магазин. 1906-го закінчила у Харкові жіночу гімназію імені Оболенського. У 1909-1914 роках навчалася в Харківському жіночому медичному інституті. У 1914 році разом із чоловіком переїхала до Миколаєва. Іосиф Любченко працював на заводі «Руссуд». Помер у 1929 році від туберкульозу. З 1915 по 1941 рік Марія працювала в лікарні Товариства Миколаївських заводів, у госпіталі номер 1, в окружній народній лікарні, лікарем заводу імені Маркі, в дитячій консультації при поліклініці номер 3, в підрозділі «Охматдит». Під час окупації Миколаєва – в поліклініці номер 2. З 1940 року – член ВКПБ. У червні 1942 через загрозу арешту партійний білет спалила. У Миколаєві Марія Любченко, попрацювавши в довоєнні часи більше 30 років в різних медичних установах, була відомим фахівцем і авторитетною людиною. Тому не випадково перед окупацією міста при виборі надійних людей для роботи в тилу ворога секретар сталінського райкому партії Жуков запропонував Любченко залишитися задля спеціальної роботи. Марія повинна була перейти на нелегальне становище. І бути на зв'язку з таким собі Сотніковим, який теж був залишений для нелегальної роботи в німецькому тилу і повинен був займатися організацією партійного підпілля в Миколаєві. Він залишив Любченко 1500 рублів грошей для використання підпільниками. Зі своєї квартири по вулиці Радянська, 3, вона переїхала на Слободку до знайомих Алексєєвих, які мешкали по вулиці Столярна, 17. Втім, через деякий час, не дочекавшись зустрічі з куратором Сотниковим, Любченко повернулася на свою квартиру. Після цього вона за власною ініціативою відвідала фельдкомендатуру в місті Миколаєві, яка розташовувалась в приміщенні обласного комітету комуністичної партії, надавши всі необхідні дані про себе, і була направлена німцями для роботи в другій поліклініці міста Миколаєва, де працювала під началом лікаря Нестеренка. Клеопатри Іллінішні, до речі, теж завербованої окупантами. Із обвинувачувального акту по справі Любченко Марії Семенівни. В сентябрі 1941 года с Любченко установила связь Ануфриенко Вера, также оставленная в тылу врага для подпольной работы. Предложила выехать из города и заняться подрывной работой против немцев.
Любченко отказалась, однако дала согласие работать против немцев в городе. В июне 1942 года Любченко, Ануфриенко и еще ряд лиц, которых Ануфриенко организовала вокруг себя для подрывной работы, были арестованы Николаевским СД. На першому ж допиті в СД Любченко розповіла про своє членство в Компартії, про те, з якою метою залишилася в тилу, що є учасником підпільної антинімецької групи і охарактеризувала арештованих разом з нею осіб. Тоді вона дає згоду на співпрацю з німецьким каральним органом. Із протоколу допиту Любченко Марії Семенівни від 10 квітня 1945 року. Аресты после последнего допроса. Я, чтобы от них отвязаться, дала согласие. У меня были планы. Во-первых, Красная Армия должна была вскоре вернуться. И я надеялась, что ничего не придется им говорить. Во-вторых, хотела из города переехать в село. Но мне не дали, так как я врач-туберкулезник. Мне пришлось работать с немецким гестапо, поэтому очень долго. На нашу думку, її вербовка і співпраця з окупантами відбулася дещо раніше. Так, за словами заарештованих після війни резидентів німецької військової контррозвідки Абвер-3 Федора Фокача Громова та іншого резидента Кошарновського, перед вербовкою органами СД Любченко працювала на Абвер, а потім була перевербована органами СД та безпеки в місті Миколаєві. З серпня 1942 року під всіма донесеннями слідчому Релінгу Любченко ставила новий підпис – агентурний псевдонім Архіпенко. Особливо випукло ця психологія зради проступає в протоколах допитів відомого своїм слідством і переглядом в подальшому справ по реабілітації тоді лейтенанта управління державної безпеки Зімаріна. Слідчий задає питання Марії Любченко. От після визову до СД і нетривалого арешту, чому ви відразу все розповіли? Любченко відповіла відверто, що так, ніхто фізичних засобів тиску з боку органів СД на неї не вчиняв, але вона боялась, вона так і сказала, струсила, що такі катування можуть бути примінені. У нацистів щодо такого цінного агента, як Архіпенко, були великі плани. Та й вона не відмовлялася показати себе з кращого боку. З видумкою, за власної ініціативи працювала на карателів. Особисто брала участь в операціях щодо впровадження німецьких агентів до підпільних груп Миколаєва. Як тільки дізнається про антинімецькі настрої того чи іншого громадянина, як тут же вона за власною ініціативою біжить до СД, до своїх німецьких кураторів і доносить на них. Таким чином більше 20 осіб, виданих Марією Любченко німцям, були закатовані в застінках СД, повішені або розстріляні. Провокація була чи неулюбленим методом роботи на нацистів. Любченко з'ясовувала політичні, антинацистські настрої миколаївців, збирала інформацію скрізь – на роботі, на вулиці, під час особистих зустрічей і розмов. Їй довіряли, як надійній радянській людині. Таких прикладів в архівній справі чимало. У жовтні 1942 року Любченко познайомилася з лікарем Федором, який організовував у концтаборі на станції Грейгове втечу радянських військовополонених. Внаслідок доносу Любченко в СД Федір був заарештований і разом ще з чотирма чоловіками розстріляний перед строєм ув'язнених. У жовтні 1942 року до Любченко на прийом в поліклініку номер 2 звернувся хворий підгрушний,
і відверто розповів про свою підпільну групу, до складу якої входило 8 антинімецьки налаштованих чоловік, і попросив її поради щодо кандидатури керівника групи. В той же день Любченко донесла в СД про цю розмову. І в результаті вона ж сама запропонувала ввести агента-провокатора із числа перекладачів німців із організації СД ось в цю підпільну групу Підгрушного. Вона порекомендувала Підгрушному під час другої зустрічі перекладача німця Бірке. У подальшому все склалося трагічно. Усі підпільники були заарештовані, Підгрушного повісили на площі в центрі Миколаєва. Решту розстріляли. Чи не першу скрипку грала в розгромі Миколаївського центру у лютому 43-го року Марія Любченко, агент Архіпенко. Разом з іншими зрадниками Валентином Кургловим і Марією Соловйовою вона активно займалася пошуками радянського розвідника з органів державної безпеки. Стало відомо, що радянський агент є інженером на одному із суднобудівних заводів міста Миколаєва і те, що він носить шкіряне пальто. Далі це була вже справа техніки. Всього в місті Миколаєві таких інженерів, які мали таке шкіряне пальто, було 8 чоловік, включаючи і Віктора Олександровича Лягіна. Шляхом вилучення тих, хто залишався поза підозрою, відбракували всіх, залишились 2 чоловіки. Це інженер Корнів, він же Лягін, і інший інженер. В подальшому за ним влаштовано зовнішнє спостереження. Марія Любченко часто відвідувала будинок, де мешкав Віктор Лягін. Його миколаївська дружина Магда Дукарт була хвора на туберкульоз легенів, на той час невиліковну хворобу. Розвідник знав, що Любченко в довоєнний час була відома громадською і професійною діяльністю. Він був впевнений, що може їй довіряти. Вона сама неодноразово зав'язувала різні розмови, коли перебувала в будинку Віктора Лягіна, і натякала на те, що він може повністю їй довіряти, що вона може зберігати таємниці, вона бажає допомагати Миколаєву в підпільній діяльності. Із обвинувачувального акту по справі Любченко Марії Семенівни. У феврале 1943 года Корнев Кент попросил Любченко выдать фиктивную справку об освобождении от работы его помощника по подрывной работе Гавриленко. Любченко назначила Гавриленко встречу в поликлинике. Когда он явился, был арестован специально поджидавшими сотрудниками СД. Одновременно был арестован Корнев. 17 березня 1944 року разом з німецькими військами зрадниця виїжджає спочатку до Одеси, потім до Німеччини. Деякий час працює на німців за фахом – лікар-туберкульозник в концентраційних таборах для військовополонених. У жовтні 44-го гітлерівці направляють її для роботи в концтаборі в місті Люблінець в Польщі. Там Марія Любченко і зустріла в 1945 році наступаючі радянські війська. І вже на початку травня 1945 року, після нетривалої роботи в госпіталях Червоної армії, вона потрапляє до фільтраційного табору, а потім, після перевірки, в тому ж таки травні 1945 року, після арешту була направлена для подальшого розслідування до Миколаєва. Вже на момент перевірки Марії Любченко у Володимиро-Волинському фільтраційному таборі накопичилося чимало даних щодо її зрадницької діяльності. Арешт і судове слідство стали логічним завершенням цього шляху.
У серпні 1945 року вироком воєнного трибуналу військ НКВС у Миколаївській області Марія Семенівна Любченко була засуджена до вищої міри покарання – розстрілу. Подвиг і зрада, вічне питання вибору – ці поняття у переламні моменти життя країни і людини набувають особливої гостроти. Герой нашої програми – такий собі шукач долі Валентин Круглов і відомий лікар Марія Любченко – також зробили свій вибір – свідомий і безславний. Адже в пам'яті прийдешніх поколінь вони назавжди залишаться зрадниками.